По-перше, я хочу звернутися до попередніх виступаючих. Василь Степанович, ну, ми з вами вже в такому віці, що давайте ярлики не будемо навішувати нікому з тим, хто є присутній тут. Не треба казати «брехали», не треба казати «розвалили», не треба казати «нікчемні», не треба ображати людей. От, того, що ви в такому віці, що самі кажете звернутися до ікони. А тепер давайте скажемо таке. Ви тільки що виступаючи сказали, я взяв Коболчин, я його приєднав. Це ваші слова, я просто записав. Не взяв. Так от, так, ну я записав так. Так от, виходить, що якщо ви чіпляєте ярлики Козаку і Бескупському, то ви вже тут цар, ви вже приєднуєте. Я розумію вашу ситуацію, це дуже прекрасно. І я б на вашому місці, можливо, так зробив би. Я створив уже завдяки декому ОТГ. Я хочу приймаю, я хочу не приймаю. Я хочу візьму це село, я хочу не візьму це село. І ті білі плями мене не цікавлять. Але я хочу нагадати вам таке, я вже говорив, але хочу для присутніх тут із Чернівців. Сокиряни саме по собі не строїлося. Всі допомагали будувати Сокиряну. В ущерб іншим селам, це вже сказали сільські голови. І ми приїжджали, той самий стадіон будували, ми ту саму лікарню і інші об'єкти приїжджали із сіл, допомагали, щоб тут будувати. Тому що ми вважали, що районний центр має бути найкращим. А тепер виходить, що всі ви йдіть звідси, я тут хазяїн. А я думаю, що ні. У нас виходить, що об'єднання, за оце слово об'єднання, воно нас роз'єднує. Ось всі присутні тут, що є у нас зараз тут. Три громади. Ми що, говоримо про об'єднання, ми говоримо про людей, щоб зробити для них краще. Тут пролунало це. Та тут лунає тільки в тому, я хочу прийняти, я не хочу прийняти. А людям куди діватися? І правильно виступають сільські голови. І кажуть, що нам треба об'єднуватися, а не роз'єднуватися. І це добровільні, і не починайте за ці три кити. Я коли чую за оці три кити, і економічно, і доцільно, і методика об'єднання. Послухайте, ваша методика об'єднання – це як дишло. Куди хочеш, туди повернеш. Хотіли ми, розділили спочатку так. Не вийшло так. Ми зараз зробили, ще поділили по-другому, методично. Не вийшло по цьому методично. Вон підійшов сільський голова Романтівцю, каже, чи можна, чи не можна ще четверту. Зробимо ще, повернемо так, і тоді буде методика зовсім по-інакшому. А коли ставилося перший раз питання по методиці, то зовсім ці ОТГ не відповідають тій методиці. І ви самі це прекрасно знаєте. Але тут включилася четверта лінія. Політична. Бо це треба було зробити. Якщо не зробити по методиці не виходило, то давайте зробимо хоч як-небудь, аби тільки було. І ось турили ці дві ОТГ. І ви самі прекрасно знаєте, яке перевиконання. Ви називаєте перевиконання у Сокирянах, називаєте перевиконання у Вашківцях. Ви назвали цифри. Ви скажіть, з чого перевиконання? З тих грошей, що вони почали підприємці більше заробляти грошей і вони почали перевиконувати, чи акцизи і так далі. Так от, чого в Сокирянах таке перевиконання? То тут всі структури створені, тут усе створено. Тепер відносно, хочу сказати, відносно Новодністровська. Новодністровськ мав би подякувати Сокирянському району за те, що таке місто створено. Можете сміятися, можете не сміятися Радянському Союзу, в тому числі і Сокирянському району. Я наведу приклад. У нас зараз йде питання про медицину. У Романківцях була лікарня. Зараз можете приїхати, подивитися, що залишилося з тієї лікарні. У нас були, до того часу, поки не побудували Новодністровськ лікарню, був роддом, хірургія, неврологія і так далі, дитяче відділення. Усе це забрали в Новодністровськ. Ви, коли забирали в Новодністровськ із Романківців, ви запитали, чи захотіли люди із Романківців? Чи захотіли все це передати тоді у Новодністровськ? Ніхто ж не питав. Передали, і ваша лікарня процвітала і процвітає.
Ви називаєте, що у вас забирають гроші. Я вже наводив приклад і казав одній жінці, з якої я їхав з Новодністровська, бо вона думала, що я козак, і питає, чого ви у нас все забираєте. Я кажу, давайте порівняємо, що побудовано за ті гроші, які ви поділили разом з Сокирянським районом. Сокирянський район, 23 населених пункти, у вас Новодністровськ один. Ми відбудували ФАПи, ми школи поновили, вікна, двері, фасади зробили, будинки культури зробили, підвели газ по всьому, добудували лікарню. Назвіть, що у вас у Новодністровську за цей час, за ті гроші побудовано. Що ви зробили таке? Да, зараз будують будинок культури. Я вже казав собі Васильовичу, коли почалася ця, так сказати, децентралізація. Василь Васильович, плюньте на цей будинок культури. Роздайте гроші по селам, хай їм теж щось трошки буде. Ну я його розумію, я це кажу, але розумію, якщо людина вклала скільки здоров'я, душі і енергії, щоб добудувати таку лікарню, то залишити такий об'єкт зараз, як будинок культури, і кому будують? Сокиряни хваляться, ви прийдіть, ми вам розкажемо, що у нас зроблено. Я приїжджаю і в селі Романківці в школі кажу, ви знаєте, вчителі, отравок молодець, біля пам'ятника, плитку положив, пам'ятник оновив, зробив все, що треба до 9 травня, це він так розбудовує, у нього ж грошей повно. А мені кажуть, ви що, смієтеся? Це ж козак робить разом із будинком культури. А ви розказуєте, що у вас щось, Бог наш, зроблено. Тепер хочу сказати відносно цього, що добровільно і так далі. Да, село Романківці в центрі, ми теж говорили, думали, але разом з тим, якщо брати так, як дійсно треба, як в нас є кошти, кошти дають сьогодні, завтра, післязавтра коштів не буде. І не буде ніяких будування в селі Романківців і цієї інфраструктури, яка є у Сокирян. Не буде і не розказують ці анекдоти. Тож вже завершуються гроші. То якщо ми маємо, ми їздили до цього часу, весь час у Сокиряни, і це вже було напрацьовано, і це вже є, і ми працюємо у цьому. Для чого брати, тепер ділити? Кажуть нам. Ви зробіть нові збори і рішення. Та я, якщо щось хочу у себе у школі зарубати, то я кажу, проведіть педраду, проведіть нараду, заговорити то, щоб тільки не зробити те, що треба зробити. Уже є рішення усіх сіл для об'єднання в Сокирянах. Ну, я розумію вас, Василя Степановича. Я хочу візьму, я хочу не візьму. Ну тут не тільки ви вирішуєте, тут має вирішувати і народ. Тому я все-таки говорю про те, що ми маємо всі села, які прийняли рішення, до того, щоб дооб'єднатися один Сокирянський, не Сокирянський район, а так, як є по трьох. Сокиряни, Новодністровськ, хай вирішують там села, з Ожева виступала, хай вирішують інші люди там. От. Ну і Вашковецька ОТГ є, вона нікуди не дінеться. Захоче хтось приєднатися, це вже інша справа. Але я, наскільки знаю, на даний час є рішення сесії сільських рад. І нема чого заставляти людей збиратися знову і приїжджати, стояти над головою і казати, голосуйте так, а не так. Брати телебачення, приводити людей, не випускати депутатів, поки не проголосуєте. Ми вже це пройшли. Хватить вже війни. Давайте, треба робити мир у нашому районі. А то ми розвалимо район, так як, хай не кажу, що. Дякую. Сільський голова Романківців, і ви теж представник? Так, да, я теж представник Романківців. Наскільки я розумію, я бачу список сіл, і тут написано, що у вас є рішення сесії, що ви хотіли в одну громаду, так? Доєднатися до Сокирян. До Сокирян. Згідно і першого, і другого перспективного плану, який ви бачите зараз, другого варіанту, Романківці йдуть до Вашківців. З цією позицією Романківці, і сільський голова, ви згідні з цією позицією, чи ні? Ви запитайте сільського голову. У нас... А коли у вас було рішення за одну громаду? У селі Романківці, там проходили... А рішення не прийнято, бачу. Там проходили збори, щоб об'єднатися з Новоолексіївкою. Рішення було не прийнято. От з Олексіївкою, потім Олексіївка сама відмовилася від цього, вони прийняли рішення Романківці, поки що біле п'ятно у повітрі. Але, наскільки я знаю,
педагогічний колектив і ті депутати, які голосували у селі, велика кількість, з ким я розмовляю, вони всі хочуть бути приєднані до Сокиян. Дякую. Не до Вашківців, ще раз наголошую. Об'єднану громаду Вашківців.